можливою. Забродманом 52 – це архітектонічних поля. Ось такі поля, вони з кожним за щось відповідає. Щодо кіркових кінців аналізаторів, першої сигнальної системи – це за Павловим, перша, друга сигнальна система. От. Кірковий кінець рухового аналізатора, як ви бачите, в корі перецентральної звивини та прицентральної звивини. Тут сприймається пропріоцептивна чутливість і звідси регулюється діяльність скелетних м'язів. Кірковий кінець шкірного аналізатора – це за центральна звивина, корі за центральної звивини або аналізатор загальної чутливості – больової, температурної, тактильної. Ну, є таке поняття як гомункулус. Оце чутливий гомункулус – це те, що відображено відповідно на перед або за центральній звивині. Ось це дуже такий важливий момент – розуміти, наскільки деякі частини тіла представлені рецепторно. Кірковий кінець слухового аналізатора – ось він знаходиться в внутрішній поверхні середньої частини верхньої скроневої звивини в корі поперечних скроневих звивин. З боків від острогової борозни розташований кірковий кінець зорового аналізатора. Ось він представлений на присередній поверхні півкулі мозку. В гачку, гачок, ось таке утворення, розташований кірковий кінець смакового та нюхового аналізаторів. В надкраєвій звивині, ось тут, домінантній півкулі, локалізується кірковий кінець рухового аналізатора складних професійних та спортивних рухів. Відповідно, пошкодження викликає таке поняття як апраксію, унеможливлення виконання певних рухів, які людина до цього виконувала. Кіркові кінці аналізаторів другої сигнальної системи локалізовані у домінантній півкулі. Відповідно, кірковий кінець рухового аналізатора артикуляції мови, центр Брока, він розташований в задніх відділах нижньої лобової звивини. Пошкодження викликає моторну афазію, втрата здатності вимовляти слова. Ось Поль Брока, наприклад, це французький анатом і антрополог, засновник антропологічного товариства в Парижі. Кірковий кінець слухового аналізатора усної мови – це центр Верніки, розташований в задніх відділах верхньої скроневої, верхньоскронева звивина. Пошкодження викликає сенсорну афазію, втрата розуміння власної усної мови. Відповідно, Карл Верніке – німецький психоневролог, ну і крім того, він займався вивченням мозку. Кірковий кінець рухового аналізатора письмової мови. Розташований в задніх відділах, задні відділи, ви бачите, середньої лобової звивини, пошкодження викликає аграфію, втрата здатності писати. Кірковий кінець зорового аналізатора письмової мови розташований в кутовій звивині, пошкодження викликає алексію, втрата здатності читати та розуміти написане.